На Кіровоградщині селяни вийшли на захист лісу, бо минулого тижня там розпочали масштабне випилювання. Як з'ясувалося, 6 гектарів віддали під землю атовцям, які перепродали ділянки місцевому фермеру. А той одразу взявся до справи, заходився вирубувати усі дерева. Більше розкаже Олена Бринза. Пеньки та зрубане гілля – це все, що залишилося від півтисячі акацій у селі Рівне Новоукраїнського району. Поле, яке йде над посадкою, воно йде з нахилом. І оцю посадку садили для того, щоб затримувати воду, сніг, вітер. Воно все просто вивіє. А якщо знесуть повністю цю посадку, то знесе повністю цю вулицю. Поряд городвіри Павлівни жінка ледь стримує сльози. Каже, не посадить, не матиме його родини, а на пенсію їй не вижити. Я прожила 30 років цій хаті. Мене знесе все згору. Усе. У мене пенсії 200. Я прогодую себе. Як на городі все. Ми живемо. Я 65 років на осінь. Я й досі держу корову, бо я не проживаю на 200 пенсій. Тиждень тому тут розпочали масштабне випилювання дерев. На захист посадки стали селяни. Ми цього не допустимо, бо вона нас, ця посадка, спасає. Ми будемо стояти у того, ну люди не дадуть її пилять. Тому що мені їсти, в мене діти, в кожну тут сім'ї годувати, а нас затопить. У сільраді з'ясували, землю під лісопосадкою, а це 6 гектарів, видали не місцевим атовцям, а ті перепродали її фермерові, який узявся вирубувати дерева. Однак сільський голова запевняє, землю видали незаконно. Це було порушенням, оскільки Держгеокадастр при наданні дозволів на розробку документації має враховувати думку громади. Навіть при ресурсі публічної кадастрової карти можна подивитися, що там досить об'ємний і стислий такий масив зелених насаджень. Порушено кримінальне провадження за фактом незаконної вирубки лісових насаджень. Поки ніхто нічого пиляти не буде, поки триває слідство. У кропивницькій філії Держгеокадастру коментувати надання дозволів на цю землю кореспондентам відмовили. Натомість фермер, який придбав ділянки ватовців, який родом із цього села, запевняє – усе легітимно. У нас написано в праві власності, що це для ведення особистого селянського господарства. Ну, вести в тих чагарниках ніхто не міг. Ми піднімали архіви, нігде там не вказано, що це ліс, що це там лісосмуги, це нічого не вказано. Ну, в цій ситуації ми одійшли в сторону з тими пилками все, до вирішення ситуації. Якщо громада села не поверне у свою власність цю територію, то тут залишаться лише ось такі пеньки. Конфлікт громада пропонує владнати ще одним шляхом – обміняти землю з деревами на інші в цьому ж селі. Поки що фермер не проти. Олена Бринза, Володимир Кувакін, подробиці, телеканал «Інтер», Кіровоградська область.